Без доступної медицини можуть залишитися 15 сіл на Черкащині. Через медичну реформу стаціонар терапевтичного відділення у селищі Цибулів під загрозою закриття, а до найближчої районної лікарні 17 кілометрів. Селяни обурені і вже готові виходити на масові акції протестів. Подробиці знають мої колеги. Операційна, пологове, урологічне та дитяче відділення. Для Цибулівської дільничної лікарні це вже давно в минулому. Ще 2010 року повноцінний медзаклад перетворили на терапевтичне відділення Монастирищенської районної лікарні. Після оптимізації та скорочень тут залишилося всього 6 ліжок стаціонару, але пацієнтів не поменшало. Ось скоро буде 6 місяців, як я лежала, то я звонувала, щоб це не було не серце. Кардіограму зробили. На кардіограма усюди лежить. Прийому терапевта Тетяни Ковалевської щодня – зранку в амбулаторії, після обіду – в стаціонарі. Каже, відділення обслуговує півтора десятка навколишніх сіл. До районної лікарні в Монастирище люди їдуть неохоче. Не кожен буде добиратися, значить, уже в район, а надати кваліфіковану допомогу по місцю, там, де є такий фельдшер, не завжди фельдшер може надати ту допомогу, яка необхідна. А є чи безпільний монастир? Якщо тут визначили, що людину треба на стаціонар, то своїм транспортом. Своїм транспортом, ну а як? А що ви так здивовані? Від найближчого села, яке обслуговує відділення, до Монастирища щонайменше 17 кілометрів. Пані Віра звернулася по допомогу з болями в серці. Сімейний лікар одразу її госпіталізував. Пенсіонерка каже, в такому стані до районної лікарні вона навряд чи б доїхала. То це дуже далеко, нам тут близько, і діти до мене довідаються, так що, це ж далеко. І чим, як, ми вже ж не молоді. А от у нас є Лукашівка, Тарасівка, там в мене в Лукашівці діти живуть. Як добиратись? Раз у три дні ходить автобус. Не всіх машин ж є. За нормативами у відділенні має бути 6 ліжок стаціонару, але по факту їх у півтора рази більше. Персонал доставляє. То це зараз ще в нас якось спокійніше, тому що в людей багато роботи, людина буде до останнього тягнути. Вже коли вже привозять, отоді вже лягає, а так не хочуть. А ось почалася осінь, це вже буде людей море. Згідно з медичною реформою, у Цибулеві має залишитися тільки амбулаторія і денний стаціонар. Терапевтичне відділення найімовірніше скоротять, кажуть у сільраді. Зараз воно на балансі району, і той уже припинив фінансування зарплат кухарям, не закупив і вугілля для опалення приміщень. Чи вони дадуть можливість його залишити, чи не дадуть, оскільки в самій районній лікарні має бути значне скорочення ліжок лікарняних, згідно цієї реформи. У районі ж заспокоюють, про закриття відділення в Цибулеві наразі не йдеться. Щоправда, в якому вигляді воно працюватиме, чиновники не знають. Я сьогодні впевненості 100% не можу давати гарантії, що буде галузь медична в тому вигляді, як вона після реформи, в тому числі і наші відділення. Я не можу передбачити, яким буде, в якому вигляді, але вона буде. До цих заяв жителі Цибулева ставляться з пересторогою. Обіцянкам чиновників люди вже не вірять. І в разі закриття відділення готові до протестів. Богдан Журавель, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.